prvi друзі. Вийшов на поле подивитись кукурузу і розказати вам, що далі буду робити після культивації, як буду підживлювати і чим саме буду підживлювати кукурузу полисткову. Тому що не буду давати в ґрунт карбамід. Думав спочатку, що дати карбамід в ґрунт, але вже прокопав, прокультивував кукурузу. І вже буду давати по полистку. Ось бачите, кукуруза чиста після Міладар дуво. Остались ще такі, така трава ще осталась, що культиватор її не взяв. Можете побачити. Але ця трава вже не страшна для кукурузи, тому що її гербіцид повністю вбив. Ну що ж, розкажу вам тоді, як я буду далі підживлювати кукурузу і чим. Коли саме підживлювати, саме краще. Ну що ж, поїхали тоді. Ну що ж, друзі. Так, розкажу вам, як я буду кормити кукурузу. І чим? Для початку рахуємо листки. Є 1, 2, 3, 4, 5, 6 на виході. 6, містами 7 вже на виході. Так, чому саме в цей час підживлюємо кукурузу? Може хтось не знав, може комусь буде полезне відео. Саме тому, що 6, 7, 8 листок йде закладка кукурузи. Закладка качана. Закладка урожая, тобто. Саме в той час потрібно підживлювати кукурузу. Тому що йде закладка урожая. Закладка качана. Ось так, дивіться, кукурузка чиста, гарна. Одинаково росте все. Підживлювати буду я полистку мікромідом. Є така червона селітра, як мікромід. Не знаю, може хтось за неї чув, може хтось з нею робив. В тому році я так само давав, підживлював полистку мікромідом. Мені понравилось, тому що і урожай був гарний, і кукуруза росла. Ось так. Рішив я вам таке розказати, як буду далі, що буду робити з кукурузою. Кукуруза чиста, гарно росте, був дощик вночі невеликий. Побачити. Так, ще вам, друзі, розповім за кукурузу. Коли вже буде на кукурузі метелка, тобто у нас у фазі 6-7 листків вона тепер, тобто остається до викида метелки, остається у нас десь 30 днів, 25-30 днів. Тоді більше всього кукуруза в нас стресує. Стресує тому, що, наприклад, коли нехватка доща, в той час їй потрібен дощ або полив. 20 днів після викида метьолки. Їй потрібен дощ або полив. Чому саме так? Тому що як я читав за кукурузу, дивився всякі відео з всяких ресурсів, зібрав інформацію таку, що кукуруза для є така рослина, вона для себе як мама і папа. Тобто вона сама себе запилює. Коли вже, наприклад, метьолка повністю розкрилась, на метьолці є такі, як насінини, як
зерня, то насінини, як їх називати, точно правильно не знаю, не скажу вам. І вона тими насінинами з метьолки, вона сама себе запилює. Тобто та метьолка паде на качан, і так іде запилення качана. Наприклад, коли є один качан, або два, або три качана, коли є, то запилюється повністю лише один качан, тому що не вистачає зернин для запилення інших. Тому є один повноцінний, а інші два або один вже менші качани. Тобто не вистачало тих насінинок з метьолки, щоб запилити остальні качани. Ось така вона у нас кукурузка. І стосує вона після викида метьолки десь 20 днів. В той час потрібен їй дощик або поле. Може хтось поливає кукурузу, може ні. Або я, наприклад, не поливаю, тому що нема як, нема чим. І вся надіжда йде на погоду. Якщо є дощ, то буде гарний врожай. Якщо нема, то, соответственно, такий урожай і буде. Ну, але надіюсь, що в той час, коли стресує кукуруза, думаю, що може один-два дощики буде на неї. Надіємось. Яке вже буде літо у нас. Чи дождливе, чи засушливе. Ну що ж, друзі, кому було полезне відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, буду вам ще виставляти відео другі, якщо буде робив, як буду робити. Всім гарно дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Може комусь була полезна ця інформація, що я розказав. Може хтось не знав, якщо не знали, то будете знати. Дякую всім за увагу, всім гарних урожаїв, всім удачі з технікою, щоб не ламалась, щоб працювала. Що ж, друзі, всім добра, всім дякую за увагу.